ж будемо ставити? Зараз змонтую. Як це ролик важить 0 кілобайтів? Так, 12-та ночі, дубль 2. Ось таке світло мені роблять два софтбокси і ось так приблизно робить оця кольорова штука. Насправді повний відстій. Тому що у мене неправильно розташоване світло, і давайте, якщо я ось це бокове переберу трошки туди далі, то побачите різницю. Ну, так вже краще. Єдиний мінус, як на мене, це те, що червоний не дуже пасує до... Це зелена тканина, яку я натягнув. Ну, якось так. Saints Row. Але, знову ж таки, я повторюся, що, як бачите, таке от освітлення дуже класно, все ж таки, суто моя думка, ну, це моя теорія, можливо, хто більше шарить, напишіть мені в коментарях, що фон має бути все ж таки більш нейтральний, можливо, якийсь більше до білого, тоді було б краще. Ну, теоретично, коли дуже близько, то воно дуже гарно освітлює, але, не знаю, поки не найбуде ось так. В комплекті йшов такий пульт. Пульт називається «Привіт 2004 рік» приблизно. В принципі, користуватися можна, але все ж таки не так зручно, як наприклад, ось така от штука. Так, змінює. Змінює. Що ще, що я підмітив? Це те, що оця штука дуже класно працює вночі. Все-таки, якщо серед дня вирішити зняти відос, то від неї буде толку мало. Треба повністю закривати штори, щоб в кімнаті було максимально темно, наскільки це можливо, і тоді щось воно почне давати. А так, на жаль, треба або вночі використовувати, або все ж таки купувати окремі штори, які зроблять вам темну темінь у вас в оселі. Тож, дякую всім, хто долучився до зборів коштів, які відбувалися на стрімах. Завдяки вам тепер є отака кльова штука, яку я буду активно використовувати в наступних нових відосах. Побачимо, що з цього вийде. Пишіть у коментарях, як вам така штука. Ну, прикольний кольор. Але от зелені... На зеленому фоні все ж таки не найкращий варіант. Або отакий, або суто зелений. Отак нормально. До нових відосів, до зустрічі!